друзі, ми продовжуємо наш ефір. Бачите, нас вже в студії наш перший гість сьогодні, Ірина Верещук, експерт-міжнародник. Ми вас вітаємо. Доброго дня. Багато тем накопилося у нас, міжнародних в тому числі. Але давайте почнемо з того, у нас включався кореспондент з Ради, так, Вячеслав Біткалюка, каже про те, що не зареєстрували, принаймні поки що в Раді не йде мова про ту ноту протесту, які мали зробити народні депутати у відповідь на антибендерівський закон, так би мовити. Наскільки вважаєте, взагалі ця нота буде актуальною і необхідною? І як мають реагувати Україна? Ну, власне, я вважаю, що нота буде не актуальною, і вона не є на сьогодні необхідною. І дуже добре, що зараз така маленька кількість, я бачила це, спостерігала, така маленька кількість депутатів у залі. Нехай краще вони займуться справді антикорупційним судом, нехай вони займуться іншими реформами. І поясню свою позицію. Я вважаю, що той закон, який зараз є прийнятий у Польщі, і який викликав таку бурю і масу дискусій у всьому світовому інтернеті, просторі, і не тільки у ЗМІ, серед експертів, серед юристів, він вийшов уже за рамки антибандерівського чи антиізраїльського. Це стало таким прецедентом в міжнародному праві, коли зараз фактично закон, який передбачає екстериторіальність, а саме, коли можна чи українця, чи іншого іноземця притягнути до відповідальності, як вважає польський законодавець, такий закон розробивши, до кримінальної відповідальності. Це дуже важливо, тому що яким чином це буде вироблятись, яким чином буде механізм такої притягнення до відповідальності, вони що, будуть переслідувати українців в Україні? Я розумію, ще громадян Польщі, так, які є на території, які проживають, чи навіть українців, які отримали громадянство у Польщі. Як буде відбуватися саме оцінка суддями або іншими правоохоронними органами, що саме підпадає під означення український бандеризм чи український націоналізм, як є вписано в переліку тих організацій чи тих рухів, які є заборонені сьогодні у Польщі, якщо ми будемо заперечувати про причетність їх до вбивств на Волині і до інших злочинів проти польського народу. Тобто реагувати все одно якось що треба. Таке український націоналізм, ми маємо почути тепер у викладі польських експертів і польської влади. Угу. Якщо ми відреагуємо на рівні «сам дурак» і приймемо такий самий закон в парламенті, ми просто покажемо свою інфантильність, свою незрілість і свій, так би мовити, дитячий підхід до цієї проблеми. Я вважаю, що не відреагувати неможливо, але відреагувати слід зріло. А саме, Польща є членом Європейського Союзу, і вона діє в юрисдикції міжнародного права і саме Європейського Союзу. Позаяк вони мають своє суверенне судочинство і законодавство, але воно не може не відповідати вимогам і нормам Європейського Союзу. Отже, ми маємо звертатись не до Польщі, а до Європейського Союзу, до держави, в яку входить саме Польща. І пояснювати їм письмово, аргументовано, юридично обґрунтовано, що найголовніше, кожну норму, з якою ми не згідні. Оце, що ми будемо емоційно кричати, обзивати, називати їх нашими ворогами, п'ятою колоною, думати, хто саме винуватий, заглиблюватись у їхні, так би мовити, внутрішні перипетії, тому що вони там теж є. Нічого не дасть. З нас будуть просто сміятися. Я вчора бачила виступ міністра закордонних справ Чапутовича Польщі, який сказав, що нам дуже добре пішла дискусія, нам ще краще від того, яка дискусія у світі розгорнулась. Ми маємо можливість тепер, так би мовити, використати цю енергію, коли усі ЗМІ обговорюють, які саме акценти і як саме реагувати, коли Ізраїль так сильно відреагував, і тепер Польща лише буде отримувати, так би мовити, профіти, пояснюючи і стійко встановлюючи свою позицію на міжнародній арені. Ми не можемо їм підігрувати в такий спосіб. Ми маємо діяти в юридичній площині і чітко, навіть якщо ми будемо подавати до суду, то подавати до міжнародного суду. Так, це зрозуміло. От ще Польща скасувала візит навіть ізраїльського міністра. Так, ви казали про те, що дійсно Ізраїль відреагував дуже сильно. Скасували візит міністра освіти Ізраїлю Нафталі Беннета через нещодавний скандал навколо антибендерівського закону. Про це заявив сам глава ізраїльського відомства. Цитую: уряд Польщі скасував мій візит, тому що я згадав про злочини її народу. Для мене це велика честь, сказав Беннет. І дійсно, це честь для Ізраїлю, тому що вони про це говорять постійно, про ту біду, так, яка сталася. От ви кажете, Польща, можливо, це і є саме мета, отакий піар навколо цього. Тому що ми пам'ятаємо, коли вони приймали судову реформу, це також викликало дуже сильний резонанс у Європейському Союзі. Говорили, що будуть її певним чином також витувати, так, цей закон там про судову реформу. От це, можливо, само ціль така у Польщі?
принципі, я тепер розумію, що Польща не очікувала саме такого прояву емоцій від Ізраїлю, а очікувала від України. І трішки помилилась у акцентах. Україна стала тепер, як і я вважаю, це дуже добре, і нам Бог допоміг, що ми дійсно стали меншою, можна сказати, жертвою в даному контексті. Тому що ну, дуже важко буде пояснити, наприклад, науковцю, який буде вживати термін і або заперечувати свої злочини, а в цьому законі він є виведений за рамки закону. Він не може бути притягнений. Або актор, або мистецтвознавець, який буде говорити про це. Тобто виходить, що закон є дискримінаційним. І тут дуже багато є нюансів, за які може зачепитись Україна. Але офіційна, юридично грамотна позиція України має бути дуже зважена. Ми маємо бути зрілими у нашому конфлікті з польським середовищем, яке зараз пропагує саме такі ідеї. Так. І тут на сьогодні, що те, що каже Польща, що вона отримала хороший піар, це сумнівно. Я думаю, вони намагаються втримати баланс і якби зібрати цю інформаційну хвилю у якомога кращий для себе спосіб і найбільш ефективний. Так, пані Ірино, ми ще поговоримо про це у наступній частині. Зараз ми зробимо невеличку перерву і повернемося.